Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про різдвяне магічне шоу, яке відбудеться у Дніпрі з благодійною місією. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії ілюзіоніст Андрій Фонта. Вітаю вас. Андрію, розкажіть, будь ласка, що за шоу ви готуєте і з якою метою? Це різдвяне шоу. Мета, як і у будь-якого ілюзіоніста для різдвяного шоу, дивувати, розважати і дарувати емоції. Так. У вас благодійний підтекст цього шоу, ви хочете комусь допомогти, розкажіть, будь ласка, кому? В мене воюють брати, крім них є знайомі, які воюють. Ми з дружиною допомагаємо з якоюсь періодичністю цим людям, допомагаємо сім'ям, якось так. В дніпровських бригадах так служать? Запорізьких, дніпровських. А які в них потреби? От на що саме ви хочете назбирати за допомогою своєї творчості? Це зброя, це якесь спорядження, чи це... По-різному, десь, може, місяці два назад, може, три, ми за допомогою, в мене сестра у Чехії, ми за допомогою сестри, вона закуповувала, передавала спорядження, я їх відвозив на запорізький напрямок. Брату, який в дніпровській бригаді 93-й, ми одяг частіше передавали, одяг, їжу, тому що вони були далекувато і деколи з цим було важко. Дійсно, одяг, їжа – це те, що потрібно щодня, і псується дійсно одяг в таких боях насичених. Часто потреба існує. Що буде представлено у програмі різдвяного шоу? Що готуєте? Це буде, всім завжди здається, що ілюзія і фокуси – це дитяча досить історія. Я не погоджуюсь з цим, не обов'язково, щоб у театрі біля сцени накопичувалась купа дітей і всі розтягували реквізит, це не обов'язково, дорослим теж повинно бути цікаво, тому що завжди, у більшості батьки ведуть своїх дітей, щоб самим посидіти у телефонах, трохи відпочити, а дітям, щоб вони на якусь динамічну картинку подивились. Розваги, так. Так, я з цим не згоден, тому я роблю шоу таке, щоб, якщо це жарти, то дітям може бути незрозуміло, а дорослі трохи посміяться. Якщо це ілюзія і фокуси, то зрозуміло буде усім, і дорослим, і дітям, і цікаво буде і дорослим, і дітям. Щоб якби об'єднати родину, так. Щоб не в телефонах, щоб на сцену, щоб не гомоніли, а дивились, слухали. Дійсно, бо Різдво – це об'єднання родин, це сімейне свято, сімейні традиції, так. А скільки, як давно ви вже займаєтесь ілюзією, як взагалі ваші рідні на це реагують? Я займаюся цим вже 12 років. Братові подобається те, що я роблю. Племінницям теж подобається, племінниця одна. Вона прям просила, щоб я її навчив чогось, я їй подарував якийсь реквізит, я їй показав, як з ним працювати. Дитина, позаймалась тиждень досить. Мати хоче, щоб я знайшов професію ліпше. Не вважається серйозною, так? Так. Батьки дружини, вони з розумінням, ставляться. Чому вирішили саме ілюзією займатися? Що вас от так зацікавило, що ви прийшли до цього виду мистецтва? Я у дитинстві ще з початкових класів школи ходив до театральної студії. У нас поряд зі школою був дитячий дом творчості. І там була
дуже гарна режисерка, котра показала мені, як це класно, коли ти щось робиш на сцені і отримуєш фідбек в вигляді емоцій глядача. Ми почали ставити якісь вистави, через деякий час подорослішав, і вистави стали більш дорослими теж. Емоція, яку отримували глядачі із комедійної, перейшла в драму. І мене це зацепило. Коли мені виповнилось 14, мені товариш скинув трюк, я його побачив, зрозумів, що цей проміжок між дією на сцені і фідбеком у вигляді емоції буде коротшим, якщо демонструвати фокус. І їх можна продемонструвати більше, ніж монологи у виставі за один раз. Тому я вивчив свій перший трюк, прийшов до школи, показав його. Всім сподобалось, більше я його ніколи в житті не показував, бо він в мене не виходить. Ага, тобто один раз вийшов і все? Ну, я за той день його показав, напевно, раз 40, ага. Якщо не менше, чи не більше, навіть, напевно, більше. Тобто, можна сказати, магія стирається? Ну, не то, що стирається. Я тупо втомився, мабуть, і я забув, як в цьому трюці керувати увагою глядача. Просто. Я забув трюк, забув, як з ним працювати, і я намагався його один раз показати колись, але вже не виходить. Можливо, не виходить через те, що тоді це був перший фокус. І від мене менше очікували. Тому не дивились туди, коли не потрібно. Так, бо все, на все є свої секретики, які знаєте тільки ви. Так. Пане Андрію, розкажіть, як ви готуєте свої виступи, що обираєте для шоу, на чому акцентуєте увагу, можливо, на якійсь тематиці, а на особливому підході до глядача? Як я готую шоу? Ну, як? Я беру в руки циркулярну пилу, фрезер, фанеру і ріжу реквізит собі місяця три. Ріжу, воно не виходить, і десь за тиждень до концерту я все переробляю, привожу повну машину реквізиту якогось обладнання на сцену. Цього разу, слава Богу, це буде не так, великого реквізиту цього разу буде менше. Привожу все це на сцену і виступаю. Чи підбираю я якийсь певний сюжет? Ну так, звісно, я пишу якийсь певний сценарій, але багато ілюзіоністів кажуть про те, що сценарій ворог наш, тому що ми не встигаємо акцентуватись на трюках. Слова забивають фокусом. Ти їх робиш проміжково між тим, що говориш. Тому деколи я прописую щось, але контекстно. До того ж складно передбачити, що саме зробить людина, яку ти до себе кличеш. Все, що інтерактивне, на кожен трюк повинен глядач з зали виходити до мене. Я на кожному трюці взаємодію з ним. І що він зробить, що він скаже, так, я можу щось там записувати собі, типу, як передбачення, але це ж але імпровізація в більшій частині витягує так номери, можна сказати. Так. А чи багато взагалі в Україні ілюзіоністів? Ну, в середньому, якщо брати великі міста, крім Києва, там Харків, Одеса, Дніпро, інші, то ну, десь 5 фокусників, які працюють, там корпоративи, різні формати, точно знайдеться. Ще більш знайдеться людей, які цим захоплюються. Наприклад, якщо ми беремо проміжок часу до 24 лютого, то
У Харкові дуже часто були збори фокусників, там дуже класний магазин для ілюзіоністів, і там є своя площадка, своя кімната, де можна було зібратись. Ну, вони одного разу не помістились зовсім, тому що їх прийшло понад 200 людей. Тобто популярний такий, так? Так, так, так. А в Дніпрі як з цим? В Дніпрі в нас є ті, хто поїхав, є ті, хто залишились, але змінили напрямок, є ті, хто, я знаю, що вони в армії зараз. Тому нас залишилось не так багато. До нас приїхали декілька фокусників з Харкова. Вони в нас непогані люди, непогані ілюзіоністи. Дуже мало тих, хто працює конкретно з концертними програмами. Дуже мало. Тобто люди цього не роблять, тому що ну, це зайвий клопіт. Тому що це треба зробити програму під конкретно концертну залу. Ми зараз всі намагаємось на корпоративи навпаки зменшити таймінг, а на концерт треба його збільшувати. Не терпиться вже поглянути щось, побачити, відчути цю ілюзію. Бачимо, ви прийшли з атрибутикою певною. Розкажіть, що це, і, можливо, покажіть щось. Так, ну, це, як це видно, книжки. Так, це література. Так, це книжки Франка, Коцюбинського, Марко Вовчок, Турянський. Чотири різні книжки, у них у всіх різні сторінки, на них щось написано. Ваша задача показати мені на будь-які дві книжки. Ну, посередині дві давайте. Посередині, так. Добре. Яку руку підняти? Право. Право, добре. Дивіться, я буду гортати сторінки у книжки, яку ви тільки що вибрали. Коли ви скажете мені «стоп», як закладку я вкладу карту, ваша задача буде запам'ятати сторінку і слово. Останнє слово на сторінці, воно буде над ним, над номером. Сподіваюсь, ви його побачите звідти. Так. 3-4. Стоп. Книжка ще раз давай. Так. Стоп. Добре. Окей. Повертаю до вас, запам'ятовуємо сторінку і останнє слово на сторінці. Окей. Я не бачу, вона загнута. Ага. Таке буває? Нічого буває. Страшного. Сторінки. Так. Є? Є. Супер. Покладу до вас книжку, вам і прийдеться взяти. Візьміть її, будь ласка. Окей. Що, якщо я скажу, що я написав номер сторінки і слово? Назвіть, будь ласка, для всіх номер сторінки. 113. Супер. Назвіть слово. Всередині. Всередині. Супер. Але просто вгадати це дуже легко. Складніше, по-перше, переконаємося, що там є це слово, відкрити сторінку 113. Її немає. Її немає. І вона немає, просто вирвата. Так. І немає цього слова. Складніше пояснити, що таке ілюзія. Ілюзія – це, звісно, те, чого не відбувалося. Так. Її немає, тобто ви не могли її бачити. Добре, що я сьогодні взяв з собою конверт. Я думаю, що можна побачити, що там є сторінка. — 114-та, так? Напевно, на ту взяв. 113-та. — Так, і моє всередині. Слово. — Будь ласка, дійсно. Перевірте. Ця сторінка з цієї книги, можете прямо її туди прикласти. Вона по відриву має ідеально. — Так, дійсно туди лягає. — Встати. — Ну, це дійсно магія. Я шокована, я дивована. Дякую. — Ну, це ж добре. А карта? Ось карта.
Ага, для чого вона використовувалась тоді? Як закладка, щоб я нічого не побачив, коли вам демонструю. Ага, все, я зрозуміла. Ну, чесно, я шикована. Дякую, приємно здивована. Це просто, ну, карта – це можливість продемонструвати, що можна здивувати однією картою, а не всією колодою. Але подумки я була, ну, з тим, що перший реквізит, який ви показали, це, в принципі, карта. І я думала, що зараз щось буде з картою. От так ви інтригуєте, заворожуєте глядача, можна сказати. З картами теж щось є, але це вже 26-му. Пане Андрію, курйози, цікаві випадки під час виступів, можливо, траплялися щось таке, що із роду вон? Так, так, так. Я взяв одного разу не ту книгу. Глядач мене зупиняє. Я розумію, що зараз, ну, нічого не вийде. Так. Він запам'ятовує сторінку, запам'ятовує слово, а я все ще розумію, що нічого не вийде. Дружина і друзі сидять у залі, і вони теж розуміють, що, ну, що взагалі щось не так йде, тому що я стою посеред сцени і нічого не кажу. Типу, я книгу тримаю, так. Я не знаю, що далі робити. Але я вчасно зібрався, все зробив, не так красиво, не так влучно. Але зробив, я відгадав сторінку, відгадав слово, на цьому ми зупинились. За скільки такому трюку можна навчитись звичайній людині? Звичайній людині? Ну, гривень за 500, напевно. За скільки часу? По часу, ну, я думаю, що хвилин 15. Серйозно? Тобто можна сказати, що не один із найскладніших трюків? Це жанр менталізм, читання думок, передбачення. Цей жанр, він не стільки про руки і вміння, скільки про гру з глядачем. Якщо ти подаєш на великій сцені це помпезно під виглядом сверхсил, то він вийде в тебе в будь-якому випадку. Зробити цей трюк, для того, щоб зробити цей трюк, достатньо просто купити книгу, ввести в Ютубі трюк з книгою і повторити все за чоловіком, який буде там щось розказувати. Все. Але акторські дані ніхто не відміняв, грати треба. Так, і ми про різдвяне шоу повертаємось до його анонсу. Будь ласка, анонсуйте, коли, де та коли відбудеться різдвяне магічне шоу, яке з благодійною місією у вас. 26 грудня о 18:30 будинок архітектора на Грушевського 1. Так, вхід за? Вхід вільний, за вільний внесок. За донат, так? Так. Так. Дякую вам, бажаємо творчих успіхів, перемог і гарного фідбеку від глядача, ви можете здивувати. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про різдвяне магічне шоу, яке відбудеться у Дніпрі з благодійною місією. В гостях нашої студії був ілюзіоніст Андрій Фонта. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.